Конфлікт між дирекцією Тернопільського міського ринку та підприємцями, які мають там торгові місця, триває вже кілька років. Зокрема, 2 роки тому людям не поновили договори про оренду землі, оскільки, за словами директора ринку Юрія Ворка, Аляска ТЕР офіційно закрили. Підприємці ж відмовляються покидати свої торгові місця, адже рівноцінних робочих місць їм не надають, які не компенсують вартості кіосків. Було дійсно прийнято рішення, значить, десь капіталізувати разом спільно з Тернопільським міським ринком. Значить, і зробити певну реконструкцію, облагородити цей ринок. Воно мало виглядати в формі адміністративно-торгового будинку, де були, значить, там сплановані згідно плану і м'ясні, і молочні відділі, тобто створені певні умови, плюс мали будуватися торгові ряди для тих самих людей. Аби врегулювати цей конфлікт, підприємці звернулись у Тернопільську міську раду. На засіданні спеціальної комісії депутати вирішили дозволити підприємцям здійснювати торгівлю на ринку Аляска ТЕР до 20 січня. Після цього, допоки триватиме реконструкція ринку, надати їм рівноцінні торгові місця на іншій території. Принципово те, що задавав пан Віктор, щоб, наприклад, керівництво ринку в якийсь спосіб дало гарантію, що в процесі тих реконструкцій, які будуть відбуватися, щоб люди могли претендувати на ті торгові свої робочі місця, які вони зараз мають. Звісно, вони будуть в іншому місці, в іншому форматі і таке інше. Але щоб вони десь розуміли, що в них є ця надія і вона повинна бути формалізована. Однак, чи зможе дирекція ринку надати людям таку угоду, однозначно Юрій Ворко так і не відповів. Не зовсім задоволені рішенням комісії і підприємці. Їхній адвокат стверджує, що реконструкційні роботи, які планують провести на ринку, незаконні. Каже, люди сумніваються, що після реконструкції їм повернуть торгові місця. Ми стверджуємо, що це будівництво є незаконним і відкрите кримінальне провадження з цього приводу. Тому таке, щоб це незаконне будівництво продовжувалося, взагалі, звичайно, підприємці проти. Комісія міської ради й надалі працюватиме над вирішенням конфлікту на ринку Аляска ТЕР. Планують знайти вихід із ситуації до 20 січня, коли підприємці втратять свої місця. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.